Сьогодні розпочалось останнє зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року. Мешканці будинків на проспекті Центральному та на вулиці Шосейній скаржаться на неогороджену територію у своєму дворі. Добрий день, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Сьогодні, 13 червня, розпочалось останнє зовнішнє незалежне оцінювання 2019 року з хімії. У Миколаївській області два пункти здачі – на базі загальноосвітньої школи номер 56 та Миколаївської спеціалізованої школи номер 22. Станом на 12 ЗНО триває вже годину. Зокрема, до школи номер 22 приїхали 257 майбутніх абітурієнтів з усієї області. Нагадаємо, результати зовнішнього незалежного оцінювання з хімії розмістять на інформаційних сторінках учасників до 25 червня. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження щодо вчорашньої дорожньо-транспортної пригоди, що сталося у Березанському районі. Подробиці розповіла речниця Національної поліції Антоніна Лашта. 36-річний водій, керуючий мікроавтобусом, не впорався з керуванням та допустив перекидання транспортного засобу. Розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які спричинили смерть або тяжкі тілесні ушкодження». Наразі призначено ряд відповідних експертиз, після чого буде встановлена остаточна причина автоаварії. Нагадаємо, 12 червня близько 16-ї години на автодорозі Одеса-Мелітополь-Новоазовськ неподалік села Половинки Березанського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Перекинувся мікроавтобус «Тойота». 66-річний водій загинув на місці. Четверо пасажирів отримали травми. Про стан травмованих розповів речник управління охорони здоров'я Миколаївської області Юрій Багрянцев. На цей час відомо, що це 4 співробітника закладів охорони здоров'я, це медики, але вони були не у своїй робочій час, це був вихідний день для них. Зараз вони знаходяться усі в лікарні швидкої медичної допомоги з різного ступеня травмами, але стан їх оцінюється як середньої важкості, вони отримують усю необхідну медичну допомогу. Це різні травми, забої та ушиби, там у когось надломлена кістка, але це не дуже складні травми. Поіржавілі залишки від демонтованих залізних цистерн, сміття та сторонні люди на території непрацюючої котельні гарячого водопостачання. Мешканці будинків номер 21 на проспекті Центральному та на вулиці Шосейній номер 58, що у Заводському районі, скаржаться на неогороджену територію у своєму дворі. Територія знаходиться на балансі обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Чи реагують на скарги людей власники території та чи встановлять огорожу і попереджувальні знаки навколо котельні, дізнавались кореспонденти Суспільного. Олег Семенюк мешкає в будинку номер 58, що на вулиці Шосейній. Говорить, рік тому працівники обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» демонтували залізні цистерни. Зараз територія котельні огороджена не повністю, ніяких попереджувальних знаків немає. Доступ до котельні та прилеглої до неї території вільний. Чоловік розповідає, що часто бачить тут дітей. Тут у нас є свободний доступ до аварійної ділянки. Ось яма ця, вони які дирки, дивіться, мій малий, йому 2,5 роки, він сюди прилізе, чи ногу засуне, зламає, чи що, нічим. Накрита ось оцю палку, дерев'яшкою було. Постоянно тут, коли баки були, тут не видно було, тут бомжі спали, зброд, наркомани, воно навіть шприці ще валяються. Тож, оцей забор, він стоїть, я вважаю, що це він не стоїть. Хіба це стоїть оце? Я вважаю, що це дуже небезпечно. Дуже небезпечно. Оце теж позрізали. Ось гостре, дивіться яке. Не дай Бог споткнувся, упав чимось головою чи чимось ударився. Це ж біда, хто за це буде відповідати? Чоловік говорить, що глибина ям, які залишилися після демонтажу цистерн та зараз накриті залізними пластинами, близько 3 метрів. Смотримо сюди, от воно вже ламається, гнівує. Я так розумію, так як тут корита, через год влага, через год воно прогніє, і там таке вже буде, і провалиться. І чоловік буде, неважно, дитина, то ли взрослий буде йти, і він під своїм весом може проламати. Вікторія Деордієва розповідає, що 11 червня вирізали частину огорожі. Тут було все закрито,
хтось вирізав. Микола Логвінов, директор обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго», коментувати ситуацію відмовився. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що про ситуацію знає і вже розпорядився встановити огорожу та попереджувальні знаки. Я визвав директора «Миколаївоблтеплоенерго» задля того, щоб він привів до ладу паркан, поставив огорожу та відповідно табличу з інформацією про те, що це за об'єкт і що поводження на цьому об'єкті дітей без дорослих, воно може привести до трагедії, щоб цьому запобігти. Я думаю, що паркан огородять вже сьогодні увечері, максимум завтра, бо це невідкладні дії, а подальша вже доля цього об'єкту буде вирішуватися депутатським корпусом, оскільки це є комунальна власність. Людмила Шишкіна говорить, що дітям у дворі гратися ніде. Тому мешканці будинку хотіли на частині неогородженої території котельні зробити своїми силами дітям майданчик. Але керівництво обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» не дозволили проводити будівельні роботи. Нашим дітям реально ніде гратися. Там смітник, там ось це ось. У минулому році жили без хатчинки. Взагалі неможливо було підійти навіть ось до цієї території, до лавки. Тому що запах стояв просто неймовірний. Олександр Омельчук, заступник міського голови, говорить, що дитячий майданчик зробити можна, але після процедури списання цієї власності з обласного комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Потрібно розділити процес на дві частини. Перше – це списання непотрібного майна з «Миколаївоблтеплоенерго», і друге – це влаштування майданчика. Щодо першого, то є досить зрозуміла процедура списання, яка існує в законодавчому обґрунтованому вигляді. А щодо влаштування дитячого майданчика, тут потрібна ініціатива мешканців, депутата, кошти з міського бюджету і, власне, реалізація цього проєкту. Вікторія Андрушків, Василь Філімон, Сергій Куроп'ятник. Новини ЮА Миколаїв. Батько-вихователь Сергій Коваленко під час засідання Координаційної ради з питань захисту прав дітей в облдержадміністрації вимагав, аби його вихованці, 23-річний Юлій Колесник, видали соціальне житло. Дівчина з 9 років має статус позбавленої батьківського піклування. В 16 років стала на чергу за соціальним житлом. Зараз, на даний момент, їй вже 23. Зараз, на даний момент, їй 23. У мене двоє онуків, і вона чекає третього. Але так, як закон є, якщо дитині виповнилося 23 роки, то вже не видається житло. Звідси виникає питання, від 16 до 23 років, чому питання не вирішилося? Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бунь говорить, за законом Юля Колесник не може претендувати на соціальне житло. Їй мають повернути кімнату у гуртожитку в Мішково-Погоріловому, де дівчина проживала раніше з матір'ю. Пані Юлія, вона не підпадає по закону під дію державних субвенцій, і, на жаль, за державні кошти ми не можемо купувати їй житло. Я звернувся з листом і з особистим проханням до голови Мішково-Погорілівської сільської ради Батаніна Андрія Леонідовича. Разом з Андрієм Леонідовичем я приїжджав туди, я дивився той гуртожиток, де мешкала колись пані Юлія, коли була дитиною. Я звернувся до Андрія Леонідовича, щоб він допомог у вирішенні цього питання. І Андрій Леонідович мене запевнив, що питання може бути вирішено, і воно буде вирішено. Вердикт, який ми депутатським корпусом для себе прийняли, це ми повернемо квартиру, яка кімнату, вообще, ну, гуртожитку, та яка належала сім'ї матері. Це ж якщо... В якому стані та кімната? Зараз це у нас приміщення амбулаторії, ми будуємо нову амбулаторію в селі. І для того, щоб не було ніяких інсинуацій там, чи спекуляцій з цього приводу, ми вирішили для себе ще два роки тому, депутати є тому підтвердження, продати ці кімнати дітям, які стоять у нас на обліку. Їх 13. Зараз ви пропонуєте повернути її ж жилье, тільки вона зараз з трьома дітьми буде жити в кімнаті одній. В одной стороне коридора будет туалет, а в другой 5-квадратный комната для того, чтобы готовить кушать, на 13, как вы говорите, детей. И она с тремя детьми. Давайте этот вопрос решать по-другому. Які права має Юлія Колесник відповідно до закону про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей, сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в телефонній розмові пояснила юристка Ольга Савицька. Ті повинні повернути те, що в неї забрали свого часу, коли, ну, те житло, з якого її забирали.
свого часу і забрали з кімнати в гуртожитку. От їй, якщо вони повертають цю кімнату, значить це от те, на що вона має право. Я пропоную виділити либо її жильо, либо компенсацію фінансову. Нема житла. А що фінансову компенсацію? Це все просмотрено в цьому... Субвенції. Відповідно до цієї субвенції ви не можете отримати кошти, розумієте? Тому що нам вже 23 роки. Ні, не тому. Бо для дітей-сиріт, чітко, для дітей-сиріт, вона ніколи не буде дитиною-сиротою вже. Розумієте? Вона вже, по-перше, особа, їй вже 23 роки. А на той момент, коли вона була ще дитиною, вона би статус дитини-сироти все рівно не отримала. Відповідь Сергія Коваленка не задовольнила. Так і скажіть, к сожалению, ми не можемо нічим вам допомогти. Немає можливості вам допомогти. І люди іщуть цю можливість. Та не іщуть можливості, люди ігнорять нас. Одинаково. Ні, ти давати ні, кого хочеш. Ні, з вас Бог благословить, ребятки. Делайте рішення, приймайте. Ви нас услышали. Достраюється нова амбулаторія. Там є 8 кімнат, і він отримає не ту кімнату, яка там була, без ремонту, без нічого. Це більша кімната на першому поверсі. Там зроблено ремонт, там стоять вікна з металопластикові сучасні. Тобто він навіть, ця кімната, це було більше, ніж те, на що він від початку претендував. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, новини «Я Миколаїв». На цьому у мене все. Більше новин дізнавайтесь у нашому наступному випуску о 17:00. На все добре.